Слава Україні, товариство! Героям слава! Знаєте, завжди найприємніші зустрічі – це є зустрічі випадкові. І от сьогодні, 14 березня, в День добровольця, знаєте, то, як є випадково. От випадково йдеш і побратим. Друг побратим з Івано-Франківська, друг Сенатович з Надвірної, боєць Легіону Свободи, його підрозділ поруч з нашими військовими структурами. І отак ми між різними територіями зустрілися. І тут поруч зі мною мій побратим, з яким ми разом тут на Донецько-Запорізькому фронті, легендарний Мамай. Ну що, хіба ні? Доброволець вже стільки часу доброволець. Ну, з самого початку. З самого початку. Легендарний Бача, побратим старий, з яким разом тут зараз знаходимося на Запорізько-Донецькому напрямку. Людина, яка доброволець з 14-го року. З 14-го року по всіх фронтах. Хочемо всіх привітати, усіх наших побратимів, усіх добровольців сьогоднішнім днем. Сьогодні якраз День добровольця, 14 березня. Перш за все, вітаємо наших братів і сестер з Легіону Свободи, які служать в усіх підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії і Міністерства внутрішніх справ. Вітаємо наш підрозділ перший, створений ще в 14 році, це батальйон «Січ», який сьогодні є ротою «Січ» в полку «Київ» під командуванням Максима Лютого Морозова. Вітаємо наш батальйон «Карпатська Січ» імені Олега Куцина, який сьогодні є 49-м окремим стрілецьким батальйоном Збройних сил України. Вітаємо, звісно, що наші батальйони Національної гвардії, Сила Свободи під командуванням Михайла Крижанівського і підполковника, і майора Кузика Петра «Свобода» батальйон. Це є третій батальйон бригади «Рубіж», вони обоє є в складі Національної гвардії. Вітаємо десятки наших ДФТГ, зокрема ДФТГ, особливо хочемо привітати Феміда Чорнобаєвка під командуванням Едуарда Леонова і всіх-всіх наших свободівців, і не тільки свободівців, прихильників наших, взагалі всіх патріотів-українців з цим святом. Неоціненно сьогодні роль добровольців. Ця роль є просто величезною, не тільки в переламі ситуації на фронті, але й в майбутніх наших звитягах і перемогах. Приєднуюсь до привітань. Дійсно приємно зустрітися сьогодні в такий день. Сьогодні ми згадуємо всіх полеглих героїв, згадуємо нашого командира Олега Куцина, під керівництвом якого мав честь воювати в 14-му році. І знаю точно, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ну що, хлопці, щоб у вас ще дух був, щоб було чим гнать, щоб порох був сухий. Хлопці, стоїмо до кінця. Вітання всіх побратимів. Вітання лісовим братам. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! І резерву дивізії. О, Москва впаде. 100%.